Це дослідна ділянка господині Валентини Мордик, де вона експериментує з новітніми сортами картоплі, здебільшого зарубіжних селекцій. Це нові сорта в мене тут. Це я тут купила кілограм картофель була. І тут навіть по картоплині я брала, бо дуже ж дорого. Типу 100 рублів картоплинка. Це 12 сортів є. Тут на цьому кусочку є 12 сортів. Це я купляла картоплю, різала її на четверо, і це такий половина картоплі, з четвертої частинки, це урожай такий. Новий сорт Рудольфо з чверті картоплини дав гарний урожай, каже Валентина, як і Людмила, та й решта 10 новинок світових селекціонерів. Людмила є, це точно я пам'ятаю, Дельфіне є, Фламенго, Рудольфо, Естрела, Електра, Дельфіни, Людмила, Слаута, Воларе, Леді Анна, Браун, Муві. Це нові. Це я ще їх навіть не рушила. А це була в Одесі, то купила там такий є сорт банан. Така довга вона. Вони там в Одесі продають. І я її, в общем, не втрималась. Я ходила, дивилася і пішла і купила. Я мала більше 2000 сортів. Сорти, випробувані на дослідній ділянці торік, господиня розмножує, як от сорт Етмі. Це сорт супер. В прошлому році були по кілограмові картоплі. І цього року сорт себе виправдав, каже господиня. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. От лілове око. Дивіться, яка вона красива. Ще на нього кажуть, знаєте, як горбачівка. Як очі, ніс. Така вона, така інтересна. До цікавих сортів відноситься і біло-червона та фіолетова картопля, як оця. Роти емалі. А ще є нігрун, блуголд, є фіолетова, екзотік є. Це картопля, що бувають і ракові клітинки. І от люди мають біду, і вони вже дуже багато людей дзвонять, заказують, дуже багато. Валентина Мордик впродовж 18 років кожного року садить від 30 до 40 сотих картоплі. Цього року в неї є 86 сортів. Усі перевірені новинки Валентина щоосені возить на сільськогосподарський ярмарок. Щоб люди знали, що є таке, і можна щось краще посадити і виростити, і щоб не збирати горох, так як я колись збирала горох. Хочеться людям донести то, що їм треба, ну, що є щось краще, є лучше, і щоб поміняли насіння, і були завжди з картоплю, бо картопля, кажуть, другий хліб. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.